це автоматизована система обліку видобування з передачою даних в електронному вигляді на офіс компанії. Значить, ми встановили цей лічильник на свердловину Поляна Купіль, да, і Свалявська. Значить, проконтролювали передачу даних електронних щодо обсягів видобування на офіс і кабінет споживача. І далі ми запровадимо цю, скажімо так, по аналогії запровадимо систему, яку ми обіцяли. У нас буде іконка на нашому смарт-Закарпатті, на нашому апаратно-програмному комплексі в обласної державної адміністрації. І будь-яка особа, будь-який споживач, мешканець може звернутися і перейти на посилання, саме на інформацію, скільки, який час видобувається, чи працює, чи не працює свердловина. Є певна необхідність захисту інтересів як легальних видобувачів мінеральної води, того активу, того ресурсу, яким ми пишаємось, нашого активу, який формує, в тому числі, локальну економіку, і надання можливості прямого вільного доступу споживачів безпосередньо цієї води до інформації по кількості і обсягах видобування. Тому що були факти, були звернення, скарги з приводу того, що через неконтрольовану роботу виснажуються наші свердловини, наша цінність, наші надра –